Заболочені ліси, легені всього полісся. Деякі території мають цінність в тому, що час там зупинився. Будь-яка діяльність має наслідки, і вона є негативною для того чи іншого комплексу природи, де вона розробляється. Це гарний ліс, але продуктивність і біологічна складова досить низька. Це такий величезний фарш уже змінених ділянок, де повністю знищений рослинний покрив. Якщо взяти Бернську конвенцію, це не обов'язково види, занесені до Червоної книги. На деяких ділянках минулі роки ми фіксували сліди видри. Це також вид з Бернської конвенції, вид з Червоної книги. Завдяки зоологам, ботанікам, гідрологам маємо оцінити цей вплив. Доброго дня! Досить актуальне питання на даний час – оцінка впливу на довкіллю. Якщо планується якесь виробництво чи розробка якихось надр, який буде оцінюватись вплив на природу і чим будуть можливі наслідки, пов'язані з цим, на здоров'я людини. Наприклад, при нелегальному видобутку бурштину створювалися певні гідрологічні системи. Що це таке? Якісь ставки, озера, канави. Тобто ці нові біологічні системи приваблюють до себе, наприклад, норкоамериканську. Це вид, який завезений в Європу, там, хай 100 років назад, де штучно її тримали на фермах, вона втікла з цих ферм і природно зараз розмножується, витіснила наш вид норку європейську, яка в міжнародних червоних списках, в Червоній книзі України, і себе нормально почуває. Приваблює бобрів, створюються нові гідрологічні системи. А де вода, там і андатра, наприклад, такий гризун американський, який негативно впливає на наші популяції гризунів, наприклад, полівку водяну. Тобто все в комплексі, оці системи, які порушені, трансформовані, вони приваблюють багато чужорідних видів. Скажіть, пане Михайло, а ви пробували розрахувати і передбачити, як і що буде, наприклад, через 5-10 років, якщо оці види, про які ви говорите, не характерні для нашої території, для Полісся, візьмуть гору над тими характерними для Полісся видами? Ми можемо тільки змоделювати якісь первинні результати. І всі вони зав'язуються в один фактор – зміна гідрологічного режиму. Якщо ці системи будуть і далі втрачати вологу, посуха, вгору візьмуть, можна сказати, ці адвентивні види. Це будуть такі, можна сказати, гібридні, ну, в лапках, трансформовані території, які, ну, вже програють по, можливо, багатству видовому, по якомусь там екологічному стані. От, наприклад, там проникнення таких видів сосна Банкса. Тобто все гарний ліс, але продуктивність і біологічна складова досить низька. Але коли почати планово спостерігати за гідрологією, відновлювати якісь гідрологічні моменти або не посилювати ці процеси, може бути так, що природа все-таки дасть вгору аборигенним видам. А і також ще має надію рекультивація. Оця рекультивація, про яку ви згадали, і яку згадують кілька останніх років, ну, кілька після того, як прийняли закон, це реально і це можна змінити, тобто ще не все втрачено. Будь-яка діяльність має наслідки, і вона є негативною для того чи іншого комплексу природи, де вона розробляється. Але можна пом'якшити ці наслідки і більш-менш збалансувати. Але ще є такий козир, що природа може сама збалансувати. Наведу приклад по заповіднику. В заболочених ділянках, в нас є такі, де багато канав, меліоративних систем, річок, було багато бобра. Тобто природній вид і посуха 15-го року. Бобру не стало де жити, мало водойм. Його почали добувати вовки і рисі. Ну і чисельність впала. Ну, думаємо, ну, погано, бобра менше. Для вовка, для рисі добре, але за декілька років моніторингу ми дізналися, що коли вовк з рисю стабілізували чисельність бобра, зменшилась кількість оцієї адвентивної норки американської, тому що визнано, що бобер – формуючий фактор середовища, затоплює водотоки, створює умови для життя цієї норки, його хатки – це місця розмноження, і зменшилась популяція цієї норки американської, чужорідного виду, який, до речі, в Європі
досить гостро стоїть питання його регуляції чисельності, щоб він не втручався в природні екосистеми. Що являють собою ці ділянки наразі? Які ви висновки попередньо зробили? Це території, де в минулому зазнали величезного пресу незаконного видобутку бурштину. Вони практично всі трансформовані, пошкоджені, мають певні вже процеси відновлення, тому що деякі там 10 років пошкоджені. Це такий величезний фарш уже змінених ділянок, де повністю знищений рослинний покрив. Це ділянки, де утворились нові якісь там біотопи, наприклад, водоймочки, канали, які заростають певною водною рослинністю. Це вже ділянки лісу, які самі почали заростати. Тобто по 5, по 7 років вже такі молоді культури, як і наших піонерних видів, берези, сосни. Відбуваються опосередковані фактори, тобто якщо воду забрали за 300 метрів, деякі ділянки всихають. На деякі ділянки зайшла вода і почали процеси вторинного заболочення, тобто формується болото, тобто непоганий біотоп для того середовища. Для надрокористувачів є одна із умов імплементація смарагдової мережі Бернської конвенції. От що вам відомо про це? То світове співтовариство в певні часи утворювала певні конвенції про охорону різноманітних компонентів і культурної спадщини, і природи. І таким компонентом, і такою конвенцією, яка охороняє дику флору, фауну та середовище їхнього існування, є Бернська конвенція, яку Україна ратифікувала наприкінці 90-х років. Рушієм для імплементації цієї угоди стало те, що у 2009 році створена система територій, тобто смарагдової або меральдової мережі. Тобто в Україні розробили і задекларували певну кількість територій, важливих для оцього списку видів, що я казав. В першу чергу під увагу взяли всі природоохоронні території. Тобто досить просто, легко, вже списки є, наукові опрацювання. І що найбільш важливо, ці території розробляються на основі наукового обґрунтування. Не просто так. Якщо взяти Бернську конвенцію, це не обов'язково види, занесені до Червоної книги, не обов'язково у них статус вразливості. Щодо ліцензіатів і надрокористувачів, з чим вони стикнуться? Вони можуть стикнутися з тим, що в першу чергу, якщо будуть планувати з діяльності вона на території цих об'єктів, це досить тяжко отримати дозвіл, тому що це буде вже вплив. Також по деяких територіях, наприклад, по Дубровиці, по території Залісся, неподалік, за декілька кілометрів, є об'єкт смарагдової мережі. Там є певний перелік видів, тобто це обов'язкова норма для того, щоб врахувати планову діяльність на цей об'єкт, який є межуючим. Тобто науковці і ми, і розробники ОВД мають ознайомитися, які ж там пріоритетні види охороняються, і чи буде можливий вплив на них. Це можуть бути рослини, це можуть бути певні тварини, чи якісь ландшафти. І завдяки зоологам, ботанікам, гідрологам маємо оцінити цей вплив. Якщо взяти ділянку Залісся, наприклад, я виділяю там 35 видів, занесених до Бернської конвенції. Не до смарагдової мережі, а тобто там мешкають 35 видів Бернської конвенції. Але вони відносяться до додатку номер 2. Це є фоновими, звичайними видами, яким в наших умовах не загрожує знищення існування. Так, є види, наприклад, з першої категорії. От, наприклад, такий банальний вид для нас, бобер, він в першій категорії. От створені штучні умови, де він плаває по тих канавах, начебто тільки сприяють йому тут для його розмноження. Його тут не було. Тут є, можна сказати, плюсові значення діяльності. Нарита інфраструктура канавів приваблює гідрофільну складову. Не тільки там флори, а й от фауни, бобра, там ще інших видів, які, наприклад, на деяких ділянках минулі роки ми фіксували сліди видри. Це також вид з Бернської конвенції, вид з Червоної книги. Так само створені умови по природному підросту кущів, верболозу. Це є дуже гарний
кормовий об'єкт для лося. Лось в червоній книзі, також він заходить туди харчуватись. То тут багато таких нюансів, що і приваблюють природоохоронну складову, і також можуть обмежувати. Наше полісся, от скажіть, будь ласка, ми говорили про корисні копалини, про видобування, про от багато речей. От так, щоб підсумувати, наскільки цінне наше українське полісся? Основним плюсом полісся є його болота. Заболочені ліси – це, можна сказати, легені всього полісся. Через це акумулюється вода, вона очищається, створюється певний мікроклімат і аборигенність територій. Деякі території мають цінність в тому, що там, час там зупинився, в тих селах, хуторах, деяких лісових ділянках. Тобто ми маємо досить класну систему, яка може в майбутньому мати величезний зиск в зеленому туризмі. Тому що це найменш пошкоджені території в такому антропогенному масштабі. От у Поліщуків ті чорномазані хати, певну культуру, можна сказати, древлянську з характером, і ті болотні ліси, болота, які ваблять і дають життя не тільки нам, але і, можна сказати, усій Європі, які болота Прип'яті і наше Полісся.